І сьогодні ви побачите нашу версію таких подій. 60-річний самогубця абсолютно голий впав із 8-го поверху і приземлився просто на голову випадковій перехожій. Шокуюча історія, якій могли запобігти, утім не було кому. Вдерлись у квартиру, побили та намагались викрасти. Гучний скандал у Дніпрі у спробі викрадення самотнього пенсіонера. Заради його трикімнатної квартири підозрюють медиків швидкої допомоги. Битва за приватизоване кладовище. Фанати самопроголошеного святого буквально віджали сільський цвинтар разом із чужими могилами. Окупантам селяни оголосили справжню війну. Це варто побачити. Починаємо із шокуючої історії, яку очевидці ще довго не зможуть забути. Вона просто йшла тротуаром до аптеки, як раптом їй прямо на голову впав абсолютно голий чоловік. 60-річний самогубця вистрибнув із 8-го поверху та приземлився прямо на пенсіонерку. Чоловік загинув миттєво, а от його випадкову жертву, якій після такого буквально дивом пощастило вижити, шпиталізували з підозрою на тяжкі травми. Сусіди розповіли, чоловік страждав на психічні розлади, а після смерті батьків лікуватись взагалі перестав. Цьому трагічному фіналу могли б запобігти. Утім, зробити це було просто нікому. Далі кадри не для слабкодухих. Человеку плохо, вот ему помогают. И там еще мужик полностью голый лежит. Від нестерпного болю стогне літня жінка. Над нею схилилась її донька, а поряд лежить абсолютно голий, мертвий чоловік. Таку дику картину під своїми вікнами бачать приголомшені мешканці багатоповерхівки. Мама, не двигайся, не сідайся. Пенсіонерка разом із дочкою саме прямувала до аптеки. В цю мить просто на голову старшій жінці впав самогубця. Чоловік вистрибнув з балкона 8-го поверху. Спочатку вдарився об піддашок аптеки, а вже звідти його відкинуло просто на тротуар, де йшли випадкові перехожі. Вікторія, яка працює в магазині навпроти, це жахіття бачила на власні очі. Ну, це, звісно, страшно. Вона просто йшла з дочкою в аптеку. Дочка пішла швидше, а вона чуть залишилась. Ну, жінка пожила така. І він прямо впав на неї. Дочка очень кричала, переживала. Ну, очень було страшно. Травмовану жінку екстрено шпиталізували. Їй 66. Від шоку навіть не пам'ятає, що саме з нею сталося. Це диво, кажуть медики, але критичних для життя переломів пенсіонерка не дістала. Хвора продовжує обстежитися для вирішення дальнішого плану лікування. Загрози для життя немає. А от той, хто її ледь не вбив, загинув миттєво. Юрію було 60 років. Сусіди кажуть, вже давно стояв на обліку у психіатра. Доки жив із батьками, загострень не помічали. Але півтора роки тому старенькі померли. Син лишився один і припинив лікування. Поки батьки були живі, поки все нормально. Підлечували його. То саме. А зараз батьки вмерли вже. Брат в Києві, а він тут бідненький один. Був перший приступ. Вообще нормально. Все как-то обошлося. А вот второй приступ у него был, конечно, тяжеловатый. А это я не знаю. Останнім часом стан Юрія різко погіршився. Неадекватну поведінку чоловіка помічали вже не тільки сусіди. Але ж закон не дозволяє госпіталізацію хворого без згоди. У нього, як мені розказували, з головою не все в порядку. Його днем бачили. Вот он ходил там в ненадлежащем виде, и он и выпал, раздетый весь до гола. Стрибнув чоловік навмисно чи впав випадково, слідчі з'ясовують. А от як швидко, фізично та психологічно зможе відновитись пенсіонерка, яку самогубця ледь не забрав із собою на той світ. Прогнозів поки що немає. А от до цього самотнього чоловіка медики таки приїхали. Утім, не лікувати, а щоб
викрасти. Вдерлись у квартиру, побили та почали зв'язувати мотузками. Гучний скандал у Дніпрі. Троє чоловіків у медичній формі намагались скрутити і кудись вивезти одинокого пенсіонера. Наймовірніше, заради його трикімнатної квартири. Діяли зухвало, бо ж приїхали на кареті швидкої допомоги. Цим і приспали пильність очевидців. От тільки не розрахували, що одним із сусідів їхньої жертви виявився патрульний поліцейський, який не повірить у медичний маскарад і одразу кинеться на допомогу. Нападники встигли накивати п'ятами, але навіть не здогадувались, що потрапили на камери спостереження. Що ж це за зухвала банда, яка полює на квартири одиноких людей? Розв'язка вас приголомшить, адже медичну форму злочинцям дійсно видали на роботі. Я вообще в шоке. Вы понимаете, просто в шоке. И человек спокойный. Ладно, если бы он буйный был. И вот так бы забрали, и все. И человека нет. Цим диким інцидентом тут шоковані усі мешканці. Зухвали викрадення людини просто перед очима у свідків. Напередодні ледь не сталося ось у цьому будинку. Він в рубашці родився. Іначе б його скрутили і все. І чоловіка нет. Ніхто ніколи не подумав. Визвали кому-то скору. Пильність сусідів викрадачі намагались приспати медичною формою та каретою швидкої допомоги. До цього двору увечері під'їхала швидка. Звідти вийшли троє медиків та піднялись до однієї з квартир. Але її господар, як виявиться згодом, був зовсім не пацієнтом, а справжньою мішенню ймовірних викрадачів. Розбита голова та страх перед незнайомцями. 61-річний Сергій Стороженко ледь вижив після того, як довірливо відчинив двері людям у медичній формі. А нога страшно, набросились там і тут завалили мене. Один завалив мене, а другий потасив по тому. І вдвоєм мене от потасили тут. А вони прижали мене, от цю руку сюди, а голову того держить отак. А голова вже розбита, тут кров потекла отак от. А далі дістали мотузки і намагались зв'язувати? Не зв'язати хотіли, мабуть. А це якийсь домашнього халата, щось таке. Вони нічого не об'яснили. Якщо б щось об'яснили, то я б, звісно, почав якийсь розговор з ними. Що, чому, хто прислав вас, яка причина. А то так нічого, нічого. Чинити опір трьом дужим незнайомцям пенсіонер не міг. Його глухий крик в останню мить просто дивом почув сусід. Підійшов до дверей, вони були трошки привідчинені, штовхнув їх, зайшов буквально на один крок в квартиру, крикнув, що я зараз викличу поліцію. Сказали, що вони психіатрична бригада. Потім вийшов мій сусід, в нього було обличчя в крові. Обличчя у крові і увесь тремтить від шоку. Таким Віталій побачив свого сусіда. Чоловік працює патрульним поліцейським, тому медична форма нападників його так просто в оману не ввела. Вони почали розповідати, що вони приїхали по виклику, нібито в сусіда якийсь буйний розлад. Він сказав, що газ відкривав, там в нього синдром Плюшкіна. Ну, скоріше, вигадував, тому що я знаю сусіда, від нього цих якостей ніяких немає. Я запропонував їм почекати поліцію. Щойно трійця почула про поліцію, про пацієнта вмить забули. До швидкої, що чекала на вулиці, стрибнули ні з чим і накивали п'ятами. Якщо б мене не було на кухні, я б дивився телевізор в іншій кімнаті, я б цього не почув, їм би вистачило б 2 хвилин. На будь-яку там питання від сусідів, вони б сказали, ми швидка допомога, ось машина, погрузили, і що б з цим чоловіком було. Хто ж і навіщо намагався викрасти беззахисного і самотнього пенсіонера, Сергій Стороженко не сумнівається. Це було зухвале полювання на його квадратні метри. Це у мене квартира моя, як обычно такі діла. Куди-то везуть, куди-то, де-то за город, какой-то сарай сажають. І требують підписати це. Б'ють чоловіка, там, морду, голову. Там. Ані близьких родичів, ані дітей. Після смерті батьків чоловік залишився єдиним господарем трикімнатної квартири. Трикімнатна квартира, родичів немає, нотаріально завірених заповітів немає. Він дуже тихий, він для всіх сусідів дуже непомітний. Якщо така людина зникне, кинуться її шукати через тиждень, місяць або більше. Це підказує мені, що, можливо, так, це була якась шахрайська схема, там так звані чорні рієлтори.
Невже невдалий напад – справа рук ряджених медиків? І звідки у них взялася швидка? Неймовірно, але злодіям не пощастило вдруге. Як вони тікають на швидкій, зафіксував автомобільний реєстратор. А камери спостереження, якими мешканці завбачливо обладнали свій двір та під'їзд, відзняли і самих нападників. Ось трійця у медичній формі та їхній ймовірний спільник, що стоїть на варті. Завдяки цим кадрам вже наступного дня зловмисників і впіймали. Були встановлені особи, які представились медпрацівниками. Вказані особи затримані та останнім повідомлено про підозру за скоєння злочину. Неймовірно, але затримані виявилися справжніми медиками, які того дня саме були на чергуванні. Керівництво швидкої допомоги ганебний інцидент не коментує. А от слідчі через упійманих виконавців тепер намагаються вийти на замовників викрадення. Це добре сусіду тут слухав. Так, а скільки от таких людей страждає? Одиноких цих стариків? За незаконне проникнення у чуже житло та побиття пенсіонера трійці медиків тепер загрожує до 5 років тюрми. Скільки ще аналогічних жертв може бути на їхньому рахунку, копи лише встановлюють. Собаку може завести собі таку велику. Може бути, це допоможе. Щасливий, що врятований, утім і досі наляканий пан Сергій тепер міскує, як себе захистити. І вже точно вирішив відчиняти двері незнайомцям. Тепер ніколи не буде. І це ж вже не вперше, коли ті, хто мають допомагати людям, співпрацюють із криміналом. У Дніпрі Служба безпеки України накрила групу підприємливих адвокатів та працівника одного з райсудів. Вони систематично зливали інформацію про заплановані обшуки та затримання лідерам злочинних угруповань. Користувались тим, що мали електронні ключі до закритого реєстру судових рішень і торгували даними звідти. Клієнтами ділків були їхні ж підзахисні кримінальники, які фігурували в реєстрі. Завдяки злитій інформації злочинці вчасно знищували речові докази та переховувались від слідства. Втручання в роботу закритого реєстру силовики вже заблокували. Утім, оголосити підозру поки що встигли лише одному учаснику схеми. Діяльність налагодили декілька представників адвокатського об'єднання і посадовець одного з районних судів. Відомості ділки передавали своїм підзахисним для уникнення відповідальності. Наразі триває досудове розслідування для притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до схеми. Цій приголомшливій історії 100% також не обійшлося без впливових покровителів. І їх вже шукають слідчі. Приватизований цвинтар. Хіба таке можливо? Та без питань вирішили фанати самопроголошеного святого на Дніпропетровщині. І буквально віджали у селян їхнє кладовище разом із покійниками. Справжня битва за цвинтар спалахнула у селі Свято-Васильівка, де колись поховали звичайного священника. Згодом його віряни вирішили – батюшка – святий, і просто навколо його могили почали зводити Чудернацький дім-музей. А цілій армії паломників, яка тепер масово атакує цвинтар в надії на дива, почали продавати не лише землю з кладовища, а й цілющу воду прямо з-під його могили. Утім, терпець селян остаточно урвався, коли дізнались, що частину їхнього цвинтаря релігійні фанатики потайки приватизували. А згодом взагалі перестали пускати похоронні процесії через центральні ворота. На що ж тепер готові обурені люди, аби відвоювати вкрадені могили своїх родичів? Це треба бачити. Із самого ранку просто посеред могил вирують пристрасті. Тут столи, тут піраміди, там архітектура ще одна. Не пройти, не проїхати. У нас тут рідні поховані. Вони все перекрили. От скажіть, пожалуйста, оце все. Все заполонено, тому що це все наше. От ми. Просто от ми. І все. Це кладовище села Свято-Васильівка. Сюди масово прориваються селяни, бо обуренню людей вже немає меж. Ми добиваємося, щоб нашим покійним можна було спокійно віддихати на своїй землі. А не отут цирк оцей зроблений. Дискотеку ще треба зробити і все. Цирком люди називають увесь цей чудернацький цвинтарний декор. Впритул до могил велетенські фігури казкових тварин, макети вітрильників та підводних човнів, фонтани, будинки для птахів та навіть пальми – усе вінчають кольорові куполи. Цирк!
Ну скажіть, що це не цирк? Їх тут не було, це вже нове. Ми їх сказали, відкрийте нашу територію, відкрийте нам нашу капличку. Вони оце настроїли. Луна-парк на кладовищі з'явився щойно. Тут захоронили священника отця Рафаїла. В селі він народився та заповів себе поховати, хоча служив у іншому районі. Доглядати могилу батюшки приїхали його швіряни. Окупували кладовище і почали будувати йому дім-музей, бо самі ж оголосили Рафаїла святим. Он настоятель наш был, если бы он не умер, он жив. У Бога все живы, святые, все живы. Это секта, это секта. Они в церковь не ходят, у нас не есть церковь. Ни одного священника. Да. Не інакше, як сектантами селяни-загарбників не називають. Жодна з українських церков фанатів Рафаїла також не визнає. Проте вже з'явилась ціла армія паломників. Вони атакують кладовище, бо тут їм обіцяють дива. Щоправда, не безкоштовно. Там білочки, там собачки. Це все для бізнесу, щоб привлечь людей. Проект. Люди страждущі, болящі. Вони приїжджають сюди, вони не розуміють, що це чистої води бізнес. Масличко купіть, воду купіть. Одна бутилочка така красненька, 125 гривень, пустая. За гроші тут можна придбати не лише землю з надгробка священника, а й випити цілющої води просто з-під його могили. Це у них целебна вода називається. Он, гляньте, ковшик набирати, кружки, що вони тут п'ють на кладбище. Може бути целебна вода при трупах. Тут люди потравляться, вони будуть, що це? Яд, трупний яд. Незваних гостей селяни терпіли, доки раптом не з'ясували, що частину і без того окупованого цвинтаря у них нахабно вкрали. Приватизоване кладовище разом із могилами. Про те, що їхні покійники раптом стали приватною власністю, люди дізнались випадково. Це і стало для селян останньою краплею. І що мені тепер робити? Що мені тепер ходити до них заплатити, щоб вони мені розрішили прийти до могили до чоловіка? Вбивала б їх усіх, рядом поклала. Оце одне, що в мене таке желання було. 1,5 гектара землі разом із могилами, центральним входом та охоронною зоною навколо приватизувала одна з поклонниць самопроголошеного святого. Ось вона, нова власниця сільського цвинтаря. Я, да, да, на мені все. А так, приватизировали на мене все. Ви всіми вопросами займались адвокати. Понятно. Відтоді спокійно відвідати могили родичів для селян ціла проблема. Я похоронила тут мужа, приїхала з дітьми провідати. Вона вискакує, у вас грязні ноги. Я говорю, ну ми почистили ноги, у вас все одно ноги грязні. Так що нам, говорю, розуватися, одягати бахили? Ну це нормально, скажіть. А віднедавна нові власники взагалі закрили центральні ворота для похоронних процесій. Нести небіжчиків на руках люди змушені через поле. Я привезла покойника місяць назад, ми нічого творили. Ми не могли покойника донести до могили. І ми не могли пройти, вони закрили цю калітку. От ту калітку вони не можуть розвернутися, їм прийшлось, машина стала тут, вони відкрили рот. Грязюка, куди? Прийшлось нести руками по старшій грязюці, аж туди покойницю, щоб похоронити. Як таке взагалі можливо, голова села каже, від обласної адміністрації до СБУ та Офісу президента. Скаргами атакують усі інстанції. Процедура оформлення цієї земельної ділянки особлива. Її може приватизувати тільки комунальне господарство для захоронення людей. Іншої процедури не буває. Не знаю, з яких причин у Держгеокадастрі ця земельна ділянка вважається ріллею. Як частина сільського цвинтаря раптом перетворилась на ріллю? В сільраді лише здогадуються. Ілі помилка, ілі не знаю, з якого це дива. У проєктанта вона вирисувалася в ріллю. І прописана охоронна зона, і людині віддають у цю охоронну зону. Яка господарська діяльність біля кладовища? А от у Держгеокадастрі, де і видали дозвіл на приватизацію цвинтаря, жодних порушень не побачили. Натомість шахрайство та самозахоплення землі вже розслідують у поліції. Перевіряється щодо всі ці факти і щодо введення в оману вірян, і щодо оформлення їхніх права власності на нерухоме майно. Ми просимо просто убрати цю територію, оці картини і просто оцей цирк. Якщо ж закон не допоможе, селяни вже вирішили спокій живим та мертвим. На цьому цвинтарі повертатимуть бульдозером. Бульдозер, тільки найдемо.
хороший. И люди придут, молодцы, как угодно, а в них тоже хочу підігнати свої. І все сделаем. І до хороших новин. Підривників нарешті упіймали. Пам'ятаєте, 2 місяці тому гучний вибух у житловому будинку, де був розташований банкомат. Тоді нещасних жителів п'ятиповерхівки на проспекті Поля у Дніпрі вночі добряче струсунуло. Рвонуло так, що з відділення банку у їхньому домі повилітали не лише шибки, а й двері. Ну і, звичайно ж, мішень підривників сам банкомат геть розірвало, і злочинці змогли викрасти понад 300 тисяч гривень. Тоді лише дивом минулось без потерпілих, а свідки таки помітили двох чоловіків, які після вибуху тікали дворами. І ось підозрюваних нарешті розшукали та схопили. Під час обшуку у них знайшли карти місцевості з банкоматом і газові балони, які ті використовували для підриву. А ще зловмисники виявились заощадливими, адже витратити усі 300 викрадених тисяч за 2 місяці не встигли. Частину грошей у них таки знайшли, щоправда, скільки саме, поліцейські не кажуть. Було затримано 2 громадян 33 та 34 років, які є мешканцями міста Дніпра. У зловмисників вилучено наркотичні засоби, вогнепальну зброю, засоби, за допомогою якими вони здійснювали злочинну діяльність. Зловмисникам загрожує кримінальна відповідальність строком до 10 років. Нехай у вашому житті вибухають лише позитивні емоції. Бережіть себе. Дивіться нашу версію, щоб ніколи не ставати героями наших сюжетів. Побачимось.